Миколаїв підтоплює цокольні приміщення та підвали деяких будинків. В дитячому містечку Казка ростуть унікальні хвойні рослини. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Миколаїві внаслідок паводків в деяких багатоквартирних та приватних будинках затоплять цокольні приміщення та підвали. Причина – високий рівень ґрунтових вод. Як можна вирішити проблему, дізнавались наші кореспонденти. Паводки можуть бути викликані дощем або таненням снігу. В кількох районах Миколаєва – високий рівень ґрунтових вод. Відкачувати їх у таких випадках марно, кажуть будівельники. Працює закон сполучених судин. Фізика. Така ситуація склалась в новобудові на вулиці архітектора Старова 4К, де наша знімальна група працювала 4 січня. Якщо це фільтраційні води, пов'язані з високим рівнем ґрунтових вод, в цьому місці тоді виконується проєкт. Виконуються роботи з облаштування дренажу навколо будівлі. При цьому робиться гідроізоляція всередині будівлі, робиться глиняний замок на підлозі і застосовується сучасна гідроізоляція. Вартість цих робіт висока, говорить Михайло Жендубаєв. Жителі таких будинків вважають, якщо навколо висадити більше дерев, то й рівень ґрунтових вод знизиться, що в свою чергу унеможливить підтоплення приміщень під час паводків. Я вам ще раз кажу, це не панацея. Тобто в будь-якому випадку з ґрунтовими водами треба боротися тільки будівельними методами. Це буквально можна прибрати на якийсь період цю воду. Підвал не осушить рослина. Це я можу сказати точно. Помилка проєктанта, геодезиста, будівельників, підрядника або просто природний фактор. Причин появи небажаної води багато. Будівельник Михайло Жендубаєв каже, вихід один – дренажна система. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському дитячому містечку Казка показали, як приживися та відреагували на снігові опади унікальні хвойні рослини. Чим саме поповнився дендропарк містечка та скільки це коштувало – далі у сюжеті. Містечко Казка. Зараз тут прогулюються Олександр та Юлія Русанови. Пара сьогодні одружилась. Зупинились біля хвойного дерева «Голден Райдер». Прийшли сфотографуватися, в принципі, сюди. От красиві дерева, посадили тут, «Голден» називається. Нам дуже сподобалось ось. Я дивлюсь, їх декілька штук тут посадили. Так, зимою та влітку вони зелені, гарні. Так ось тут воліємо фотографуватися. Тут дуже красиво. Це не єдина хвойна рослина, яку висадили на території Казки. Дитяче містечко Казка є міні-дендропарком. Колекція рослин весь час поповнюється. В цьому році ми висадили кіпересовики, тиси, міскантуси. В місті Миколаєві не дуже багато таких рослин, вони можуть називатися унікальними і вони дуже гарні, нам сподобалися. Хвойні рослини підбиралися у відповідності до клімату південного регіону. Дуже добре, що ми на півдні України. Такі різкі морози нам не страшні, тому що в нас їх не буває. Ось поряд ми стоїмо з кіпарисовиком Лейленда, Голден Райдер зветься. Дом добра ця рослина. Вона абсолютно прекрасно діє на наші різкі. В нас основна проблема – різкі заморозки. Тобто різкі перепади температур. Йому не страшні різкі перепади температур. В нього дуже гарні прирости річні. За 20 років висота стовпа цього дерева може сягнути 15 метрів. Висаджування хвойних рослин – це один з елементів програми озеленення дитячого містечка. Оновлено клумби зеленими декоративними насадженнями, зроблено новий майданчик в італійському стилі зі скульптурами, висадження хвойних рослин і таке інше. Тобто ведуться дуже багато робот по озелененню. Взагалі за 2018 рік було витрачено приблизно 500 000 гривень на озеленення дитячого містечка Казка. Ну і надалі будемо також повністю всю територію далі займатися і озеленяти. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За даними Українського гідрометеорологічного центру, 10 січня на території Миколаївської та в окремих областях країни очікується погіршення погодних умов. А саме, опади у вигляді снігу з переходом в дощ, ожеледі, налипання мокрого снігу, посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Така ситуація, в свою чергу, може призвести до порушень електропостачання населених пунктів, руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, ускладнення роботи комунальних служб.
Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини, тож не перемикайтесь.